Мене звати Святослав, я юрист компанії «Мережа права», працюємо по військовим пенсіям та допомагаємо військовим пенсіонерам із перерахунком пенсій та питанням, які пов'язані під час проходження служби. Скажіть, будь ласка, з якої структури ви звільнялися, коли? Я увольнявся з Служби безпеки України в 2019 году. Скажіть, будь ласка, приблизно, яка у вас посада була? Я був діючий сотрудник в званні майора. Угу. Майор Служби безпеки України. Так, а ще скажіть, будь ласка, от, щоб люди знали, з якої ви області, з якого міста іде, в якому місті ви вже звільнялися, щоб вони розуміли, що, наприклад, якщо це в Одесі чи в Києві, що це все так само можливо робити і по різним областям. Це все Одеса. Я і служив в Одесі, і уволився в Одесі, і всю життя прожив в Одесі. Це просто Одеса. Ми допомагали вам вирішення питання стосовно недоплаченої зарплати. За рахунок того, що в 16-му році, в 16-му роках приблизно цього недоплачували, прийняли закон стосовно того, що мали підвищити заробітну плату, індексувати. На жаль, цього не відбулося, оскільки сказали, що недостатньо коштів в бюджеті. І ні під час виплати зарплат щомісяця, ні під час виплати вихідної допомоги цього, на жаль, не відбулося. І, відповідно, цей процес, на жаль, багато кому потрібно робити, оскільки структури, не тільки СБУ, а всі силові структури не виплачують цієї індексації. Відповідно, по всім людям, хто служив в період з 16 по 18 рік, це необхідно робити, тому що майже 90, більше ніж 90% не отримують цих коштів. Відповідно, в нас з вами цей, скільки в нас цей процес з вами тривав? Він продовжувався менше около 9 місяців. І скільки ви отримали на руки після виплати? Плюс я отримав 67 тисяч гривень, там, з 6 копійками. 67 чистими отримав на руки. Тобто, як би, це дуже було приємно. Ну, я доволен. Я доволен результатом. А розкажіть, як з вашої сторони проходив процес? Тобто ви прийшли, уклали договір, і як це виглядало з вашої сторони? Дуже вежливо, культурно. Назначили встречу, переговорили, заключили договор. Всі условия мені дуже лояльно, все дуже понравилось. От, я не задавав багато глупих питань, просто ждав. І те, ну, що від мене було требувалось, якби... От мене почти нічого не требувалося. Тобто я просто ждав, коли люди займаються своїм ділом. От. І результатом я дуже доволен. Так, ну дивіться, ще цікавий процес після цього, як ви отримуєте виплату, тому що процес індексації заробітної плати, ту суму, яку ви отримуєте вже при виході на руки, саме цікавіше з цього процесу – це те, що було пророблено роботу, і після цього ви зразу отримали виплати на руки. Тобто це саме така цінна і саме цікава річ цього процесу. Надалі по цьому процесу можна працювати вже другим етапом, коли ми подаємо на штрафну санкцію, або воно ще називається середній заробіток. І приблизно таку ж саму суму також можна отримати. Тільки єдиний нюанс процесу, що після виплати на руки цієї одноразової допомоги, яку ми відсудили, не допомоги, а індексації заробітної плати, то потрібно звернутися 28 днів після отримання виплати. Це є дуже важливий нюанс, тому що якщо пропустити цих 28 днів, то ми другим етапом, на жаль, не зможемо вже тоді звернутися. Також наразі ми вже працюємо ще й по індексації з вами за період з 18 по 22 рік, тому що цей період також не враховувалася індексація в заробітну плату, ніхто не платив збільшену зарплату, як би це мало бути, і зараз за цим процесом ми також працюємо. І цікавий нюанс ще цього процесу – це те, що він підходить також всім, хто проходив службу. Нам саме цікавий період з 18 по 22. Це можна робити і паралельно з індексацією, яку ми робили з 16 по 18 рік. І це також може бути досить значна сума, можливо, навіть і більша від того, що ви отримали, тому що період служби там вже більший. А як ви дізналися, як ви звернулися до нас? Опять, соцсети – большая штука, в интернете случайно так, я ничего не знал о компании, ну, «Мережа права», «Мережа права», ну, хорошо. И случайный контакт, и мне очень понравилось сразу общение, вот, буквально
один телефонный звонок, и на следующий день я уже встретился с сотрудником, и в этот же на второй день у нас был составлен договор, и началась работа. А, тобто ви на наступний день вже прийшли в офіс з документами і вклали договір? Ну, документи не все сразу, ми, что-то мені требовалось, там, пару бумажечек, поэтому, как бы, ну, на следующий день уже процес пошел, и я так, как-то так можно просто быстро и легко начать процесс. Також розкажіть, що би ви порадили другим військовим або вже військовим пенсіонерам стосовно цих процесів, стосовно роботи, наприклад, з компанією, що би ви від себе сказали? Не ждать у моря погоди. Чим раніше, тим лучше. Просто, как по-одесски, включать мозг і сразу обращаться к специалистам, которые просто, так, не просто права защищают, а просто, как сказать, добиться правды без нервов, без психов, без нервотрепки, беготни. Каждый занимается своим делом. И я очень доволен, что я вот так попал. Попал, обратился, и я не нервничаю. Потому что я как бы, ну, в других вопросах там занимался судами, но очень скромные там адвокаты, и я сам бегал. Бегал – это куча нервов, куча, как бы, я понял, что каждый должен заниматься своим делом. Поэтому бегать по судам, решения, ухвалы и все остальное – это уже не мое. Поэтому есть люди, я очень доволен, что попал именно в мережа права, я знаю, что это. Вот, и теперь любые, все судовые издержки, пожалуйста, я с удовольствием и всем рекомендую. То есть, как бы, ни нареканий, ни нарицаний, то есть, как бы, результат меня вполне устраивает. Я не знаю, есть ли вообще люди, которых не устроил результат. То есть... Так, тому мы, в принципе, закликаємо всіх, хто має такі ж самі проблеми, тому що також є дуже багато різних питань і по пенсії, в незалежності від року звільнення. Не затягувати ці процеси, не відкладати, тому що з часом продовжуються ці всі суди, стає щораз більше людей, які відсуджують ці всі питання, які чекають на виплати, і щораз більше йде навантаження і на суди, і на пенсійні фонди, і на структури, на частини, з яких ви звільняєтесь, і процес сам перерахунку стає складнішим, довшим. І, на жаль, це йде не на нашу користь і не на користь військових пенсіонерів.